виграли першу половину, але програли боротьбу. Напередодні на домашньому паркеті черкаські мавпи поступилися баскетбольному клубу «Миколаїв». Після рівної першої чверті друга була повністю за чинними чемпіонами. Та вже після великої перерви удача остаточно покинула черкаську команду. Про баскетбольні гойдалки, які наприкінці матчу навіть забрали голос у вболівальників, наша команда переповість. Старт зустрічі минає у рівній боротьбі. Гості атакують активніше та більше півдесятка очок переваги не набирають. Вже до середини чверті господарі ловлять ритм і вже змушують Миколаїв наздоганяти. Баскетбольні гойдалки фінішують нічиєю в першій чверті 23-23. Сьогодні зібрався зал, сьогодні нас підтримували, сьогодні була замечательна атмосфера. І ми просто не мали права сьогодні вийти на площадку і зіграти отак от мінус 20. Притому перша половина була отлична. Друга десята хвилинка починається з перестрілки черкаського Тверченка та колись черкаського, а нині миколаївського Ада Дерана. Нарощувати темп господарям допомагає насамперед американський захисник Брендон Янг. І другу чверті закривають із перевагою у 6 очок. В перерві були коректировки деяких дій і вийшли вже совершенно спокійно, настроєні, хладнокровні, мабуть, так це правильно буде. Ну, а чтобы так долго не говорить, по большому счету цель одна на каждую игру. Воспитать в каждом игроке тот боевой характер. Они выложились, они показывали характер и они били за каждый мяч. Та після великої перерви хід гри кардинально змінюється. У господарів гра відверто не лагодиться, чим вправно користуються миколаївські гості. Екватор третій чверті із рівним рахунком на табло, що не жене черкащан до чужого кошика. Цим провисанням користується суперник і далі диктує вже свої умови гри. Три очки переваги перед фінішною чвертю. Вне зависимости, как будут ротироваться очки в турнирной таблице, мы должны выигрывать каждый эпизод, каждую команду, стремиться что к чему-то, да, к каким-то определенным задачам. Поэтому у нас не стоит что-то конкретно. Мы берем вот сегодняшний день, сегодняшнюю игру, и мы должны сделать то, что нам говорит тренер. Помилки господарів їм дорого вартують. Лише за кілька хвилин Миколаїв награє 11 очок. Така швидкість до програшу своєї команди забирає голос у вболівальників. Навіть награний капітаном черкащан Олександром Кольченком 21-й бал не рятує ситуацію. Фінальна сирена у мінус 20 у нашому заліку. 74-94 за Миколаєвом. Хочу вибачитися перед вболівальниками. Дуже важка ситуація, але зараз не треба попелом посипати голову. Треба зібратися, знайти свій характер, свою гру та входити в плей-офф бажано не з останнього місця. Для чинних чемпіонів це вже 17-та поразка поспіль у регулярному чемпіонаті. Прийдешню гру черкащани зіграють із тим же суперником, але вже на виїзді. Суперники зійдуться вже 10 березня у Миколаєві.